Mama, I'ma be a rock star. Lights, lights, camera, action. Lights, lights, Mama, I'ma be a rock star. Сейчас 8 вечера, целый день сидела, смотрела мультики, и как только я ее отправил в другую комнату, чтобы с 8 часов хотя бы начать монтаж, она сделала истерику, хочу до Миши в комнату. Да? Да? Плакала? Покажи. Заплакана, смотри. В общем, плакала сильно, пришлось включить ей мультики, только уже без звука, чтобы... А? Микки? Чтобы еще монтировать я мог. Вот так вот монтируем. Идем, Микки, давайте. Идем. Там холодно в тебе чи нет? Тепло. Идем, Микки Маус, идем. Ты же хотела так. Микки. Идем, да, да, идем. Микки. Идем, Микки. Пошли. Крылья так под спину. Микки, Микки. Где, где, где? Идем. Где ты с Мишей бабой доедешь? Идем, Микки Маус. Идем, идем. Лягай. На, лягай, на. Наш тебе, иди сюда. Иди сюда. Микки Маус, а ты ж хотела. Колян, Колян тупо пошел за хот-догом. Уговаривал меня, идем хот-дог, хочу хот-дог. Вот что значит с детьми ездить, катать. Хот-дог. Не, не ем мясо. Что, долго еще? Давай быстрее. Колян положил байк перед входом, хочет снова, чтобы его байк кто-то выкинул. Да? Это буду ждать, пока ты жрешь? Я не ем мясо, чувак. Нам надо брать ту їжу, яку можна там поїсти потім. А не час я тебе буду тут ждати. Та ні, їду. Ну то давай їду. Давай вперед сюди. Як ти з ходогом будеш з цим пакетом? Щас упадеш десь по дорозі опять. Вже раз упав. А то їхали п'явиться. Ну то ж я кажу, щас п'ять буде. Можеш посидіть, пожрати, поки я скажу в магазин. Тобі щось купить? Виводить. Яку? На, хот-догер. А ти зможеш на себе покласти? Чувак, вона тебе одну воду може покласти. А я куди їм сходить? Давай лежи, надо портфель більше купляти. Ну давай сюди воду свою. Їде з своїм пакетом, ще нема хто воду положити. У нас оце проблема з водою. Мішаня, будеш, давай йти. Та їдь перший, чувак. Тут нічого нема стрьомного. Тут маленька горочка, просто поки людей нема. Якщо хтось іде, то ти не тормози, бо я вріжусь, поняв? А я буду. Просто кричи, щоб а люди відходили. Тільки не тормози, бо я доганяю тебе. Давай, Колян, пошел. Не тормози, кажу, Коль. Блять, мать, чуть тебя не сбил. Куда ты едешь, блядь? Перебил, Коль. Все, это уже общины. Че ты туда заехал? Давай сюда. Да гоняй, кажу. Че ты кричишь? Колян, короче, кричит всю дорогу. Отстав и кричит, Мишань, Мишань. Давай быстрее, я то не буду ждать. Ну давай быстрее. Давай быстрее, быстрее, крути. Что, ты уже сдох, чи что? Да. Давай, поехали, Колян. А куда дальше? Прямо, прямо, прямо. Недалеко. Диви, скільки їх засрали, ёб твою. Але уроди, ти бачиш, які суки живуть в Рівному. А це наш трамплін, нас бачить частинка там. А тут нам засирають, якщо ти падаєш, якось впав об лавку, чуть не вдарився. А це звідти треба прийняти? Да. А це не приємно. Не приємно. Ну, звісно, не приємно. Що ти не можеш? Давай йди, пішов вперед, я буду тебе подганяти. Давай, глянь гарно, дихай. В тебе нос. В отличие от моего, может дышать. Так что дыши. Наслаждайся воздухом чистым. Давай, Колян, быстрее, быстрее, давай. Давай, давай. Я не могу. Ну давай, Колян, быстрее.
Давай будем тебя тренировать. Че ты впал? Давай встань, пожалуйста, еще чуть-чуть. Ё-моё! Оце жесть! Оце жесть, чуньок! Блядь, тут скорость, нахуй! Як ти хочеш тут прыгати? Я хуй прыгну! Ваня молодець, строитель! Отстраивай сам там! Ё-моё, чуньок! 150! 150 гривень? 150 гривень! Ага! Попробуй, кінлахті, видиш? Хай цей гірмак попробуй! Ну, типа, не важкий. Як фул. Дай. Є! Я буду гайки. О, это жёстко. Є! Добре. Все, все, хватить, хватить. Все. Трохи не далеко, да? Є. Оце було класно. Мало скорості. Думав, все піздец мені. Да? Давай, більше скорості візьму. Давай! Є! Є! Молодець, Коля, перший день на бармах ти вже прогресируєш. О! Фейкіш. Давай шлем. Да дочерпся все. Ну добре. Ох, фейки на скорость. Еду. Ну, покормили тебе, хлопці? Да. Да? Спасли від голоду? Будеш кататися тепер? Да. Все, як тільки що уїхали, я починаю свою боротьбу з тил-віпом. Блять, уже цепь слетела, колесо трёт обратно. Что робиться? Тилип разрушается, все. Батарея 0. Я сильно устал. И давайте пока не выключится камера, домой не поеду. А, ё-моё. Опять, только затянул колесо. А сколько можно?
Блядь, каждый раз закручиваю просто. Байк просто разваливается, невозможно учиться. Мама, что ты можешь сказать? Тільки стиральна машинка накрила же холодильник. Не знімай мене в хаті. Я тебе не знімаю. У мене камера знімала, я пішов додому. Чи ти кричиш? Чи ти все рівно це? Ні, я думаю, що я знімаю. Ну дай, знімаю, що? Я ж хочу нормальне відео знімати, а не крик якийсь. Ідеально. Як я заскучав за цим всім. Хочеться все з'їсти просто. Зимой цього дефіцит. Господня Пасха. Хто смотрел моє відео з Краснодара, пойме, о чому я тільки що спів. Салат з колбасою, холодець, голубці з м'ясом, риба, колбаса, шинка, сало, м'ясо. Не все с мясом. Моя мама в этот раз позаботилась обо мне и сделала кекс с сыром. Ну, хотя мама сказала, чтобы я съел только четвертую часть, потому что еще малой нужно маргаритки покушать. Поэтому, ну, и четвертой части мне вполне достаточно. Тук-тук-тук. Тут, случайно, нема двухрічної дівчинки, яка хотіла подивитися Микки Мауса. Пусто, людей нет, праздник. Такая погода тут, капец. Конечно, еще дождь и холод. Сколько градусов? Десь 10, 6, 8. 8 градусов тепла. Нужно переезжать жить во Флориду. Я чув вже це. Здорово, братан. Привіт. Що ти там празднуєш? Яйця приніс бити? Я нічого, мене ж нічого, я ж де я свою. Трейлер. Вчора. Вчора? Ну як ти, нормально? Кажу, є, кажу, інтернет, бо ж нема. Кажу, є інтернет, дай хоч що-небудь, дай глянуть. Бля, йоп твою. А ти що, говорю, блядь, висука, лопухи, блядь. Я кажу, бачиш, скільки ще роботи, блядь, тут, блядь. Ну це ж не тільки в Україні, це ж і за кордоном. Пар, мені все так. Понравилось там такий парк, чи то що таке, там такі, ці такі здоров'яні, ці, і там зверху ще. А, це в Краснодарі. О, мене б туди. Да, тобі туди треба. Це найкрутий парк, XSA в Краснодарі. А, то я відос, оце, я, оці X, оце, SA, да. Я, типу, відоси бачу, там часто контести ролерські, ну, типу, звідти, то там мерва. Що, після відосу мотивація появилась, кстати? Так, да. Пацани трохи, типу, загорілись. Зверейди по ссылці, там внизу є ссылка на пінкбайк в описанні. Включи, бо от телефона тільки на доступу. А ми через якісь там ютуби. Тільки з телефона, якщо, то пінкбайк. Або качай, ну там, жара нормально. Світик взагалі не бачить, так? Ні, а коли ти його бачив? Вчора. Це назад. Йопте, мать. Це мели? Да. Ніхуя себе, блядь. Єбать. Ну ти жорсткий, блядь. Через тачку. Нихуя себе, це опасно було. Алан, коли він має вийти? Через місяць. Блять, охуєнно. Дякую. Да, пиздатий трейлер. А там калюжа, там де я якраз скольжу, я якраз буду прямо в ту калюжу і падати. Я її падаю. То його знімають. А де, який просвітчик, блять? Ну, нормально. Такий невзрачний, а вся хуйня влазить, ще й місце оставляє. Я в шокі, блять. Але пише, диви, блядь, що пише. Made in Korea, блядь. Ніхуя сі, блядь. Ага. Це китайців переносить ці, блядь, маленькі. А яркі які, блядь. Мене хоч видно, що то я йду, блядь. Тож видно зразу, що я... Ну, зразу видно, що... Голи, шмотки, все ваці. А такі, вроді, як, блядь, маленькі. І диви, держиться, на чесному слові. І, сука, на вірьовочках, блядь. Нормально. Хуй простиш, блядь.
Мелич, ты шуешь там, Мел? Что там? Что там бушуешь, Паш? Не снимай. Почекай. Мило! Что там? Что там? Что є? Какие яйца? Курячие. Да? Ты сказал, что курей бывает. Це фулка була. Тяжело скрипти. Якби там продовження було, тому на блоку. Ти паркур вели собі так руками оттолкнувся, хоп на ролик і поїхав. Давай, Вован, ще раз. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Сняли. Давай! Давай, Во! Давай, беги! Да, да.